Бурі ведмеді хлюпочуться у водичці, рятуючись від спеки. І поки плюс 30 в повітрі, у їхньому критому вольєрі комфортні 18 градусів. У них є величезне приміщення, куди вони можуть зайти. Воно цегельне і воно літом дійсно прохолодне. Можна зайти там собі, відпочити, охолонути і знову вийти назовні, радувати наших відвідувачів. У нас розташовані таким чином вольєри, що всі тваринки або птахи мають можливість десь сховатися в тіньок від спеки, то обов'язково. Апартаменти із затінком мають буйволи, лами, вівці, кози і не лише. Крім того, у тварин постійно наповнені водою кориця та миски. Щоб водичка в рогатих, хвостатих та вусатих весь час залишалася чистою, тричі на день усі таці ретельно вимивають. Виходить, водичка стоїть довго, вона зеленню такою накривається. От. Ми вимиваємо, щоб на звірі пили свіженьку водичку. У басейнах від жаркої погоди рятуються й лебеді. Також біля вольєрів птахів є спеціальна система пароутворення. Завдяки цьому повітря зволожене та прохолодне. Відчувають це і відвідувачі. Холод все одно воно дає, такий ніби як дощик, освіжає дійсно. У Подільському зоопарку про тварин піклуються дбайливі працівники. Допомагають і благодійники. Вінничан, яким не байдуже доля братів наших менших, закликають приєднуватись до ініціативи та ставати опікунами.